пише мені одна подруга таке, що я просто не видержала і удалила. Єка. І не можу знайти той коментар. Коротше, пише, вам 45, а моїй свекрухі 61, і вона молодше виглядає. Свєта, ти що, мене і тут знайшла? Свєта, то моя подруга. Подруга бивша. Вона рішила познайомити мене зі своєю свекров'ю. І я їх красиво сфотографувала, дівчатка ходили, гуляли, там все таке. Я кажу, ой, блін, клас. Диви, вона як молодо виглядає, ну, молодше от тебе. Свєта, ну, якась грустна була. І тут, коротше, Свєта на мене то розізлилася. І знаєте, що сказала? Чого я, типа, виглядаю старше, да? Вона мені сказала, що старше я виглядаю, тому що я товста. А вона, типа, завжди буде молода, тому що худа. І свекруха її, типа, товста, поняли? Подивіться, яка я товста. Сочна.